вітання на ICTV «Час новин». Дивіться перші факти суботи. Бажаєте допомогти пораненим бійцям? Купуйте картини. У київському будинку архітектора відкрилася виставка полотен відомого за кордоном українського психолога Ростислава Прокоп'юка. Художник, письменник, громадський активіст розпродає свої картини для допомоги київському військовому госпіталю. Ростислав Прокоп'юк відомий власною методикою позбавлення людей залежності від куріння та алкоголю. Багато років допомагає пораненим армійцям, зокрема надаючи їм психологічну підтримку. Долучитися до допомоги можете і ви. Картин тут, боже, я втратив рахунок, бо сьогодні вішали, рахували, але їх тут багато. Останнім часом слідкую за всім тим, що робиться в Україні. Кілька років допомагаю військовому госпіталю, збираю ліки, роблю якісь проекти в Празі. І, власне, цей проект теж буде спрямований на підтримку військового госпіталю. Бажаю усім на ці вихідні музичного настрою. Наступні факти дивіться 18:45. На все добре.